Римма Едуардівна, от не бережете ви себе. От чому знову до ночі засідаєте? Ігор, незабаром відкриття сезону. Грандіозна прем'єра, а театр не готовий. Як так? Ти ж бачиш, ремонтники досі не закінчили. Ще й кошторис такий дали, не розібрати щодо чого. Таке враження, намагаються мене розвести. Ха. Не вже крадуть. От, намагаюся з'ясувати, перевіряю кожну цифру. О, важко, мабуть, бути директором. От я згадую Рудольфа Натановича, теж кожного вечора останнім шоу з театру. Що відбувається? Ви тут всі помрете, а я тут буду жити вічно! Римма, Римма Едуардівна, що з вами? Що з вами, Римма Едуардівна? Дайте, ми слухаємо. Дякую. Мене звати Римма Едуардівна. Я працюю директоркою театру. Розумієте, не знаю, як сказати. Я і сама усвідомлюю абсурдність ситуації. Не переживайте, ми всяку фігню чули, розказуйте. З цим мені не можна в поліцію. Мене відразу засміють. Але я бачила привида. Я бачу, ви мені теж не вірите. Даремно я прийшла. Та ні. Віримо, віримо. Звісно, віримо. Ви розповідайте. І якщо треба, ми дістанемо вашу привида хоч з того світу. Я не збожеволіла. Привида бачила не лише я. Зі мною був наш сторож. Він теж його бачив. Вибачте, ви дійсно впевнені, що то був привид? Можливо, хтось вирішив мене розіграти. Але було дуже страшно. Угу. Ну що, ми з'ясуємо все, обіцяємо вам. Добре? Будь ласка, більше мені нема до кого звернутися. Ну що, готові? Давайте, починайте шукати. Ти земне, ти позамежне, ти реальне, ти потойбічне. Вовну, припини! Ми і без тебе вирішимо, що нам робити. Тільки наслідив нам тут. Ясно. Добре, піду перетру зі сторожем. Ну, а ви це, якщо тут побачите привида, то... Та йди вже! Так, я теж її бачив. Її? Так, привіт, жінки. О, це вже не перший раз. А, тобто вона частенько до вас заходить. А чому ви раніше нікому про це не казали? Чи? А от ви б сказали? Знаєте, я вже стара людина. І я не хочу, щоб мене поперли звідсіля за байки про привидів. Бо інакше я більше не знайду такого тепле містечко. А у мене доросла донька. Інвалід з народження. Розумію. А як вона виглядає? Хто, донька? А, ні, жінка-привид. А, ну, як кіно показують. Значить, вся у білому. Боса, волосся скуйовжене, обличчя не видно. І голос такий. О,
Тобто вона щось сказала? Так, ну, кожного разу одне й те саме. Ви всі помрете. А я тут буду жити вічно. Ви знаєте, як згадаю, мороз по шкірі. Прикольно. Бо прикольно тим, хто її не бачив. І ще, кожного разу, як вона з'являлась, в театрі хтось помирав. Як помирав? Ну, начебто природньою смертю, але... Але хто його знає? Так. А ви тут давно працюєте? Років вже 40. І весь час сторожем? Та, ну що ви. Що ви. Як молодшим був, працював монтажником сцени. О. А вже як здоров'я підкосило, то напросився, щоб залишили хоч сторожем. Ну, блін, я не розумію, а звідки взагалі в театрі привид, а? А ходять чутки, що то дух акторки, яка наклала на себе руки. Ще як я починав тут працювати, вона зарізала себе на сцені. Прямо під час дії. Ого. Ну, я вам скажу, такий епічний фінал драми. Глядач, мабуть, був в шоці. Ну, не знаю, бо не бачив. Але люди говорять. Ну що, слідопити, нарили щось? Вов, ну ти мене хоч вбий, але я нічого не відчуваю. Ніякої присутності потойбічної сили. А я одразу казав, що приводом тут і не пахне. Блін. Слухай, Моргуль, ну ти вибач, що я тебе потурбував, витягнув. Але дякую тобі. Ну просто ти сама бачиш, тут твоїм профілем просто пахне. Вибачте, але більше я вам нічим не допоможу. Я пішла, а ви мені потім розкажете, чим все закінчилося. Гості вже зібрались на весіллі. Так отримайте знак. Ніж. Ніж не той. Ніж. Вова, що це з нею? А Моргулька, таки, здається, відчула привида. Прикольно. Мала, це найкраща справа з усіх, які ми розслідували. Чи вона тебе так зацікавила? Ну, схоже, привид дійсно є. Моргана його відчула. Ну, а раз так, що? Чекаємо, поки в театрі хтось помре. Що знайшов Зося? Та, блін, цей скептик поназбирав зразків на сцені і сказав, що поки все не проаналізує, висновок не дасть. Але бачила б ти його в фейс, коли Моргана впала в транс і почала промовляти ці слова з того світу. Угу. І що за слова? Ти запам'ятав? Чуєш, я в минулому професійний актор з унікальною пам'яттю. Мені достатньо було 5 хвилин, аби запам'ятати текст нової сцени. Так що за слова? Зараз. Гості вже прибули на весілля. Так, ви отримаєте свій знак. Ніж не той. Схоже, це слова з п'єси Оскара Уайльда «Віра або нігілісти». Там в фіналі героїня вбиває себе отруєним ножем. П'єса провалилася і її зняли з репертуару. Ну, звісно, зняли. Де ти знайдеш тільки акторок, щоб побувати кожен вечір? Але останні слова схожі на з п'єси. Ніж не той. Мала. А вона не збиралася себе вбивати. Мабуть, їй підмінили ножа. Ну, замінили бутафорський. Це такий ніж, знаєш, складним лезом на пружинці, який ховається в рукоятці. На справжній. Але це ще крутіше, а?
Чому? Ну як чому? Ми маємо тепер розкрити справу, які більше 40 років. О, ясно. Ну розкривай ти там, що хочеш, а я буду чекати на звіт Зосі. Тобі що, не цікаво? Ні. Я звикла мати справу з людьми з цього світу. Ну і май справу. Не маю. Артур, я перевірила кошторис і геть не розумію, звідки ви взяли всі ці цифри. Так там все вказано. Що саме? Тут такі суми? Можна новий театр побудувати, а не цей відремонтувати. Римма Едуардівна, ви просто не розбираєтесь, скільки треба матеріалів, скільки це зараз все коштує. Я не розбираюсь. А чому ви досі ремонтуєте? Ви ж мали закінчити 2 тижні тому. Винуватий. Але це якась епідемія. Що, знову коронавірус? Ні, у мене кілька робітників отруїлося. Знаю, чим вони труяться. Потім лише пусті пляшки з-під горілки. По театру збираємо. У мене хлопці на роботі не п'ють. Я все сказала. Якщо не закінчите ремонт до кінця тижня, грошей взагалі не отримаєте. Так але ж... Ідіть, працюйте. Стерва. Я тобі покажу. Тук-тук. А це ви? Проходьте, будь ласка. Добрий день. Ну, я чув, що ви така залізна леді. Доводиться такою бути. Інакше з цими тупоголовими чоловіками ніяк не дійти згоди. А. Є там в моїй справі якісь новини? А я хотів вас запитати, а ви чули про подію, яка сталася в театрі 40 років тому? Ну, коли акторка загинула під час вистави. Ні, не знаю. Я на посаді недавно і ще не знаю всю історію життя цього театру. А. Ну, а може підкажете, хтось із старожилів може мені подробиці розказати? Ну, такі давні події знає хіба що колишній директор Рудольф Натанович. О, а у вас є його контакт? Так, ми з ним товаришуємо. Хоч я і зайняла його посаду. Серйозно? А він сам пішов з посади? Ні, я працювала в міністерстві. І бачила, що театру потрібен молодий, енергійний керівник. А Рудольфу Натановичу виповнилося 75. І в міністерстві вибрали, звичайно, вас. Можна і так сказати. Але ми з Рудольфом Натановичем товаришуємо. Він заходить в гості, питає, як справи в театрі, дає поради. Ось вчора був. А де його знайти можна? Я знайду його телефон, адресу. З вами все добре? Та, мабуть, перенервувала з тим виконробом зараз, що я... Телефон. О, хвилинку. І адресу. Ось, хвилинку. Ну, ви бережіть себе, тому що тут чутки ходять в театрі. Це про те, що коли з'являється привид, хтось помирає. Та я не вірю в такі балачки. Адресу. Так. Ось. Будь ласка. Сей. Дякую, дякую. Пішов розслідувати далі. Гарного дня. Да. Стоп. Ну, телефон же не написала. А ви мені телефон не написали. Римма Едуардівна. Алло, швидка, жінці погано. Боже, це ж Володимир Бойко, герой сьогодення. Слухай, Вовчик, ти мій герой. Якби ти особисто не викликав швидку і не почав сам реанімувати жінку до приїзду медиків, вона померла, Вовчик. Та я, блін, сам не знаю, як це зробив. Вовчик, ти мій герой, але я маю пересвідчитися, що ти вмієш робити штучне дихання. Давай. Зося, що, оближ, бля? Краще розкажи, що це за фігня була. Це через привиди? Вовчик, я тобі так скажу. Якщо це і був привид,
то він знається на сучасних медпрепаратах. Це як? Дивись. Жінку постійно троїли. В графині з водою я знайшов залишки бета-блокатора препарату Атенолол, який і викликав напад. Цей препарат, зазвичай, призначається людям, у яких високий тиск. А якщо здорова людина буде приймати цей препарат, та ще й регулярно, в неї не то, що голова запаморочиться. Вона може померти. Я чув, як виконроб погрожував директорці. Невже це він? Але нафіга. Вовчик, я нещодавно робив ремонт в своїй квартирі. Так от, за цим будівельники треба в чотири ока дивитися. Вони не те, що крадуть матеріали, те, що і роблять аби як. А ціни виставляють, наче роблять, ну я не знаю, ну реставрацію Букінгемського палацу, не менше. Точно. Я чув, що вони затягують здачу об'єкту, ремонт затягують. Ось тобі й мотив. Так, треба перевірити цього виконроба. Дякую. Бо навіть приїхав. Добрий день. А це ви начальник будівництва? Ну, можна і так сказати. А тобі чого? А, то я просто чув, що вам руки зайві потрібні, а я не всі руки майстер. Можу фарбувати, шпаклювати, там, розчин замішувати. А коли можеш почати? Та хоч зараз. Степане, йди сюди. Що? На тобі он помічник. Як звати? А, Вовка. Ось Вовка буде тобі підсобляти. Нарешті підмога. А що по грошам? Ти спершу попрацюй, а там домовимося. Чуєш, Степка, а як ваш начальник за мене? Ну, начальник як начальник, бачив і краще. Ти вон, бери грунтовку і малюй стіни. А, зрозумів. Ну, а чого так довго ремонт робити, а? Ну, що таке? Та ні, просто цікаво. Тут роботи на місяць, а вже другий пішов. Та да. Хлопці кажуть, що наш виконроб помішаний на якійсь легенді, нібито тут скарби в театрі заховані. Скарби? Тут? Та ну, серйозно, ти шуткуєш? Ніхто не вірить, але ж бачиш, нашого начальника за сраку геть скусив. Він і шукає. Ми б уже давно цей об'єкт здали. Ну да. Так, а ти давай. Грунтуй стін. А, да-да. Привіт, мала. Привіт, де це ти був? Це, блін, не повіриш, працював. Не повірю. Ну, думай, як хочеш. Але в мене купа нової інфи. Значить, по-перше, директорку труїли ліками від тиску. І вигідно це було виконробу, який шукає скарб, який начебто схований в театрі. Нащо йому її труїти? Ну, я чув, як він їй погрожував, бо Рима його підганяла з ремонтом, а скарб він ще не знайшов. Ну, це йому вигідно. Угу. І що ти думаєш? Ну, не знаю. Може, цей привид охороняє цей скарб, і кожного разу з'являється, як хтось наближається до нього. Бойко. Ти сам в це віриш? Я не знаю, що я вірю. Слухай, треба навідатися до цього старого директора театру. Там розпитати у нього про загиблу акторку, про цей скарб. Блін, буде цікаво, а? Хочеш зі мною? Отак? А, ні, я перевдягнувся. Ну що? Мабуть, ні. У мене інші плани на вечір. А. Нікося. О, привіт, Володя. Не знав, що ти працюєш допізно. Да? Нік, ну я вже все, можемо їхати. На нас чекає столик у найкращому ресторані міста. Ой, столик чекає. Ніка, треба терміново їхати, столик чекає. Ну я зачекаю на вулиці. Ай. Бачиш, Бойко, реальні стосунки набагато цінніші, ніж примарні. Хоча... З твоєю жагою до казачок про привидів, мені здається, ти ніколи це не зрозумієш. Па-па! Гарного вечора! Ой,
От тепер я вас слухаю. Пригощайтеся. Дякую. Рудольф Натанович, я працюю над статтею про ваш театр, яким ви недавно керували. І що вас цікавить? Ну, здебільшого міфи, легенди. Ну, а хто, як не ви, служитель Мельпомени, старожил театру, розкаже про це дуже цікаво. Легенди. Ви знаєте, це, мабуть, вперше до мене звертаються з подібним запитом. А таємниць у театрі заховано багато. Можу цілий день про це розповідати. О. Пригощайтесь, пригощайтесь. А, дякую, дякую. Я люблю, коли до мене приходять гості ще більше з такими цікавими запитаннями. Так от, перше запитання. Я чув, що в театрі, ну, начебто схований скарб. Ходили такі чутки, що ніби після Другої світової окупанти відступали і десь у театрі сховали награбоване. А, да? І що, це правда? Я думаю, що ці чутки запустили для того, щоб заманити глядача. Бо навіть при мені вже було декілька ремонтів, і ніхто нічого не знайшов. Геть нічого? Ну, як нічого? А, все ж таки щось було, да? Під сценою знайшли закріплений пакунок із забороненими в РСР п'єсами. Ну, таке. Ну, добре, добре. Тоді ще одне запитання. Давайте. А я чув, що у театрі живе привид. В кожному театрі живуть привиди. А пригадайте хоча б знаменитого привида опери. Ні, ну, Рудольф Натанович, ну, при чому тут привид опери? В вашому театрі бачили цього привида, а саме її. І кажуть, що після цього помирали люди. Я знаю, від кого ви могли це почути. Але Ігорю після недосипу і не таке може примаритися. Тобто ви в це не вірите? Юначе. Людям властиво поєднувати смерть з потойбічними явищами, коли це банальні збіги обставин. Якщо ставити питання ребром, то ні, не вірю. Отак і запишіть. Ну, чекайте, але в театрі понад 40 років тому сталася трагедія. Ви про що це? Ну, як про що? Ну, акторка під час вистави заколола себе ножем. Це трагедія. Я тоді тільки прийшов керувати театром. Актрису звали Анастасія Кароль. Ось вона. У ролі Марітани. Приваблива, статна. Але, на жаль, у неї була страшна депресія. Вона втратила дитину і не змогла пережити цього. Думаєте, це самогубство? А як інакше? Ну, можливо, хтось там, не знаю, переплутав чи підмінив ножа. Виключено. Міліція тоді опитала всіх. Жодних підозр, мотивів. О, щось я знервувався від цих спогадів. Тиск підскочив. Пробачте. А ви щось замріялись? А, да, перепрошую. Все добре. Ех. Не за ту тему ви взялись. Краще, ніж згадувати жахалки минулого, написали про те, що відбувається в театрі зараз. Зробили б нам рекламу. Так, звичайно, звичайно, ми про це теж напишемо. Обов'язково. О, привіт. Ти з учора тут? Чи нещодавно прийшов? Тільки що. Ну як вечеря з твоїм ботаном? Знаєш, прекрасно. Я чудово провела час. А ти там що, знову ганявся за своїми привидами? Чи допитував актрисульок, як ти вмієш? А ти знаєш, мала, краще? Я був у гостях у старого директора театру. Вгадай, які ліки відп'є? Невже атенолол? Точно, атенолол. А ще? Він частенько заходив до неї в гості в театр. А ще саме з її подачі його випхали з театру. Припустимо.
Але не міг же він її регулярно труїти. Ну, мала, знаєш, директор, якого просто нагло випхали з роботи, міг так ненароком прихватити дублікати ключів від кабінету директора, ну і ще від пару службових приміщень, а? Його ніхто не бачив? Ну, а хто, мала? Камер спостереження в театрі немає, ну, а вночі цей старий пердун-сторож спить. Все собі спокійно. Міг проникнути в театр, підсипати ліки. А до чого тут привід тоді, з якого все почалося? Ти знаєш, я думаю, побочка дії цих ліків від тиску, крім навантаження на кишечник, ну, можуть бути якісь галюцинації. Саме тому Рима і бачила привід. Він же теж бачив? Ну, не знаю, може це якісь масові глюки, ну, таке теж буває. Так, це все твої фантазії, Бойко. Для розслідування справи нам потрібні реальні докази, як, наприклад, звіт Зосі. Ну, немає у нас звіту Зосі. Значить, будемо чекати. Ні, будемо шукати. Будуть тобі докази. Можна? О, це ви, мій рятівник. Проходьте. Як здоров'я? Завдяки вам майже все минулося. Дякую, що врятували життя. Чим я можу вам віддячити? Ну, краще віддяка – це живі та здорові клієнти. Ой, який джентльмен. Ось має платити гонорари і рекламувати наші агенції. Жартівник, я знаю, чим вам віддячу. Тепер на усі прем'єри у нашому театрі для вас буде контрамарка. О, не відмовлюся, це круто. А я до вас по справі. Кажіть. Анастасія Кароль. Це акторка вашого театру. Ви щось про неї знаєте? Дивно, що ви про це питаєте. Нещодавно я познайомилася в інтернеті з молодшою сестрою Анастасії, Дариною Кароль. Та ви що? Відомою театральною режисеркою в Америці. Цікаво. Так, вона дуже зраділа, що я працюю саме в тому театрі, де колись грала її сестра. Дарина написала мені, що хоче приїхати в Україну і поставити саме в нашому театрі біографічну п'єсу, присвячену пам'яті Анастасії. А ви в курсі, що це саме Анастасія Кароль загинула на сцені під час вистави? І це, типу, її привид, ну, розгулює театром? О, Господи, бути такого не може. Який збіг. А ви комусь казали про те, що планується постановка? Ну, так, на худнараді. Похвалилася перед усім колективом. Що, не можна було? Не знаю. А чим взагалі вас привабила ця п'єса? Дарина написала мені, що вони з сестрою були дуже близькі. І та довіряла їй усі свої секрети, навіть ті, які не могла довірити чоловіку. Да? А хто у нас муж? Волшебник? Ні, якийсь відомий політичний діяч, який дуже боявся будь-яких скандалів. Ну так, да, секрети, скелети в шафі, глядачі це люблять. А чоловік Анастасії взагалі в курсі про постановку? Він дав своє добро? Він років 5, як помер. Тож не потрібно. Ми чекаємо лише на текст п'єси, щоб розпочати підготовку. Але Дарина все ніяк його не надсилає. З цією п'єсою теж якась містика. Ви про що? Дарина пише, що вже декілька разів відсилала мені файл, а я все ніяк його не можу отримати. В спамі дивилися? Взагалі, яким компом ви користуєтеся? Тим, що на роботі. Старенький ноутбук. Ще Рудольфу Натановичу спонсори подарували. Ну, а дома на компі подивитися? Та ні, він мені взагалі не потрібен. Так, репертуар скласти на рік, чи фото на сайт театру завантажити і все. Блондинчик, привіт. О, Боже, це ж Володимир Бойко, найкращий детектив у світі, яка персона. Блін, жарт такий секонд-хенд. Зось, ти мені потрібен знову. Ой, слухай, звучить погрозливо, але приємно. Ти мені потрібен, тому що твій високий IQ і величезний мозок може відрізнити, де реальне, де містичне. Да. Файлс? Точно. Прикольно. 40 років тому в театрі сталася трагедія, загинула акторка. Всі подумали, що це самогубство, але видіння Моргани підказало, що акторка могла не знати, що ніж справжній. Ну, пам'ятаю цю виставу Моргани, і, якщо чесно, актриса з неї не дуже. Шо? Ну, так, це правда. Так от, після цієї трагедії почав з'являтися в театрі привид, і кожного разу помирали люди. Але останню жертву ти врятував. Да. І оця нова директорка Рима Едуардівна, вона всіма правдами і неправдами звільнила старого директора, хоча вони лишилися товаришами, нормально все. Саме цікаве,
що старий директор приймає ті самі ліки, які ми намагалися отруїти нову директорку. Цікавий збіг. Угу. Крім цього, Рима Едуардівна, ну, директорка театру, знайомиться з сестрою загиблої акторки, яка намагається приїхати з США в Україну і поставити автобіографічну п'єсу про свою сестру. Ой, слухай, з тебе квитки на виставу, добре? Ну, це якщо вона відбудеться, тому що директорка не може отримати файл з п'єсою, який начебто не доходить. Крім цього, виконроб бригади, який робить ремонт в театрі, вже другий місяць не може здати об'єкт, тому що шукає якийсь скарб періоду Другої світової війни. Боже, слухай, Вовчик, з цікавішої казки я вже давно не чув. Зося, скажи мені, у цій фігні є якийсь сенс? Дивись, Вовчик, якщо відкинути всю цю чортівню, то висновок напрошується один. Хтось дуже не хоче, аби прем'єра цієї вистави відбулася. І він готовий піти навіть на вбивство директора. А що ти так вирішив? Ризикну припустити, Вовчик, що в цій п'єсі розкриваються таємниці життя цієї актриси, а можливо і причини смерті. Блін, як же сам до цього не додумався, а? Але те, що я знайшов у театрі при огляді, говорить дещо інше. Звідти я відправив жінці. Ніфіга собі. А чого мене не попередив? Вовчик, бо я не знаю, з ким іде, спить наш видатний мисливець за приводами. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Що це сьогодні співучий? Музика навіяла. А що ти слухаєш? Що за стоїн? Знову з порнохаба скачав? Вовчик, це енігма, класіка. Добре, повірю цього разу. Так що там про звіт? А, так. В нашого привода різні ноги. Це як? Одна людська, друге копито? Ні. У нього просто патологія ніг. А, просто патологія ніг? А, ну це ж просто, мені треба знайти деформованого привода. Але якщо не помиляюся, Вовчик, привиди залишають ектоплазму. Яку плазму? Це такий енергетичний слиз, який лишають по собі привиди. Але наш привид залишив потожирові сліди. Тож це справжня людина. Блудний син вернувся. Привітрився? Та таке. Ну що, ти бачила Зоськін звіт же? Так. І це вже реальні факти, на яких можна будувати подальше розслідування. Да. Ну і як ми вирахуємо людину, яка прикидається привидом і має деформовані кінцівки, а? По-перше, таких людей небагато. По-друге, ми знаємо, що це жінка, і це вже зменшує коло підозрюваних. Ну і ця людина пов'язана з театром. Тому, здається, я знаю, з чого почати. Чого? З вішалки? Чому з вішалки? О, інформатика. Є такий вислів Станіславського. Театр починається з вішалки. Ні. Ми почнемо з архіва 40-річної давнини. Так, так. Вадиме Константиновичу, можна? А ви... Вероніка, дзвонила вам вранці. А, так. Будь ласка, проходьте. Вероніка, я знайшов те, що ви просили. Так, значить, Анастасія Кароль, 52-го року народження. Вона дійсно перебувала у нас в лікарні. Але вона не втратила дитину, а народила дівчинку. Правда, з патологією нижніх кінцівок. Опа, здається, це наш привід. Перепрошую. Нічого. А що сталося з дитиною? Ну, у нас записано, що відразу після пологів жінка від неї відмовилась. Угу. Не захотіла брати дитинку з інвалідністю. На жаль, зараз багато так хто робить. Людей лякає думка, що все життя доведеться нести цей тягар. Ну, можливо, це найкраще. А там у вас не записано, як на відмову відреагував батько? Такого в документах не пишуть. Припускаю, що погано, бо за декілька днів дитина зникла з лікарні. Хтось вкрав? Так. Можливо, це зробив таємно батько, бо не хотів розголосу. Ох, дитину шукали? Можливо, шукали, але до лікарні її не повернули. Мова, здається, я знаю, де шукати привода, але треба, щоб ти перевірила старенький комп. Угу, добре. Дякую вам. Дякую. До побачення. О, панове детективи.
Добре здоров'ячка. Я вже маю ще питання. Я ж начебто розказав все, що з нами бачу. Ну не все. Ви забули розказати, що загибла Анастасія Кароль була вашою коханкою. А дівчинка, яка в неї народилась, ваша спільна дитина. І привид, який тієї ночі бачила Рима Едуардівна, була вона ваша донька. Ми можемо її побачити? Так, приходьте. Так. Ой, доброго дня. Тато, ну чого ти не сказав, що в нас гості? Я зараз чайник поставлю. Це Марта, але... Але ви не знаєте всього. На жаль, ми знаємо все. Ми прочитали п'єсу, яку написала сестра Анастасії Кароля. Як? Я ж її... Видав? Ну, звісно. Різниця в часі між Америкою і Україною дозволяла вам брати ключі від кабінету директорки і чистити електронну пошту. Коли Дарина відправляла листи, в Америці був день, а в Україні глибока ніч. Але мені вдалося відновити видалені файли. І про що ж ви дізналися з цієї клятої п'єси? Ну, що Анастасія була заміжня. Її інтрига з монтажником сцени могла коштувати їй не тільки шлюбу, а й кар'єру чоловіка. Тому вона благала вас нікому нічого не казати про це. А потім, коли в неї народилась Марта з хворобою ніжок, Анастасія відмовилась від дитини, а всім сказала, що дитина померла. Але ви в це не повірили, так? Я відчував, що моя дівчинка жива. Я змусив тестеру зізнатися мені, що вона залишила її в лікарні. Я просив її. Я благав її, щоб забрати свою дівчинку. Але вона думала тільки про себе. Вона думала тільки про свою паскудну репутацію. І ви вирішили помститися. Підмінили бутафорський ніж на справжній. А всі скрізь подумали, що це самогубство і через депресію. А потім викрали дитину з пологового. Так. Я знав, що ця історія колись випливе. Все таємне колись, рано чи пізно, стає явним. Але в п'єсі вбивства не було, бо Дарина не знала, що ви підмінили ніж. Вона додумала інший фінал, хоча після відвертої вистави слідство могло би поновитися. Я не хотів, аби Настя померла. Я думав, вона просто пораниться і відчує той біль, який відчував я. Да, а коли дізналася, що її сестра написала біографічну п'єсу про неї, злякалася, що вас викриють. Так. Я думав, що буде достатньо просто видалити файли у Рим з комп'ютера і все. А навіщо ви розіграли цей спектакль з приводом? Бо Рима все одно збиралася поставити цю п'єсу. Я думав, вона злякається і відмовиться від постановки. А ще краще взагалі звільниться. Тоді Дарині не буде з ким домовлятися про постановку. І тому я злучу Марту, але Марта ні про що не знає. А як ви все це їй пояснили? Я сказав, що хочу влаштувати їй проби перед директоркою для нової постановки. Дівчинка мріє стати акторкою, як її мати. Так. Прошу до столу. Чай готовий. Тату, що з тобою? Тобі не можна нервуватися, у тебе тиск підніметься. Де твої пігулки?
Зараз. Дивно. А чого так мало? Ще зовсім недавно була ціла пачка. Дозвольте. Ага. Ну, тепер однозначно. Все таємне стало реальним. Бойко, в мене гарні новини. Рима розрахувалась за справу, а поки Андрій в тільки відрядженні, можемо влаштувати day off. Відкрию, якщо бажаєш реальних стосунків. Що? Якщо ти відкрила конверт, то чекаю тебе у восьмі. А я тим часом піду зруйную мрію одного жадібного виконроба. До зустрічі.